19 година, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». Підсумки 14 грудня, 1386-й день анексії Криму. Студія Ескандер Маметов. Дивіться у цьому випуску. Бекір Дегерменджі в реанімації. Лікарі кажуть, стан здоров'я критичний. Крим не український. Владимир Путін дав чергову велику прес-конференцію, де порушувались питання окупації Криму. Українські телеканали повертаються в Крим. З наступного року на анексований півострів мовитиме українське аналогове телебачення. Бекіра Дегерменджі опівночі з СІЗО доправили до реанімаційного відділення 7-ї міської лікарні Сімферополя. Стан його здоров'я погіршився. Активісти національного руху обвинувачують за сфабрикованою справою про вимагання грошей у громадянина Туреччини. Майже тиждень адвокати Дегерменджі вимагали шпиталізації та надання медичної допомоги підзахисному. Проте в цьому їм відмовили. Докладніше в сюжеті. У нього 3-я група інвалідності та страждає на бронхіальну астму. 57-річному кримсько-татарському активісту Бекіру Дегерменджі у СІЗО стало зле. Вночі в несвідомому стані та в наручниках швидка відвезла його до лікарні. Біля палати знаходяться так звані поліцейські, кажуть родичі. Побачити чоловіка Алії Дегерменджі не вдалося. Лікарі про стан здоров'я небагатослівні. Состояние у него крайне тяжелое, находится у нас на искусственном дыхании, там идет вентиляция легких и медикаментозный сон. Врач успокаивает, что когда она пыталась, там с ним немного заговорить, что он, открывал глаза, закрывал глаза, но он в очень тяжелом состоянии, поэтому нельзя ему не шевелиться, ни руки поднимать, ничего. Но у него взяты все анализы, проведено, видимо, полное обследование. Но остается только ждать и молиться. До палати не пустили адвоката Дегерменджі Дема Семедляєва. Тиждень він вимагав від СІЗО та медчастини перевести Бекіра Дегерменджі до лікарні. Проте йому в цьому відмовили. Дегерменджі не міг спати через загострення астми. Окупанти довели людини до тяжкого стану. Захист проситиме суд змінити запобіжний захід. Подал ходатайство следователю о том, чтобы он изменил меру пресечения Дегерменджи Бекиру в связи с изменившимися обстоятельствами, в связи с резким ухудшением его здоровья. Также сегодня мы планируем отправить ЕСПЧ по правилу 39 для принятия экстренных мер. 3 тижні тому ФСБ влаштувало облаву в одному з кафе в центрі Сімферополя і затримали Бекіра Дегерменджі, Асана Чапуха, Кязіма Аметова та Руслана Трубача. Їх звинувачують нібито вимаганню грошей громадянина Туреччини Юсуфа Айтана. Він же увійшов довіру до родини 83-річної ветеранки національного руху ВЧ Кашка та позичив гроші в борг. А щоб не віддавати кошти, пішов на змову зі спецслужбами Росії, так вважають родичі затриманих. ФСБ, отримавши привід про начебто вимагання грошей, влаштували спецоперацію. ВЧ Кашка стала зле і в дорозі до лікарні вона померла. Усіх 4 активістів національного руху посадили в СІЗО. За кілька днів після цього у Асана Чапуха стався мікроінсульт, а у Бекіра Дегерменджі через хронічну астму погіршився стан і він потрапив до реанімації. Действия властей, конкретных должностных лиц, в первую очередь судьи, который принимал решение, следователя, который ходатайствовал об аресте и нахождении их в СИЗО, расцениваю как покушение на жизнь людей. Я лично призываю международные правозащитные организации, глав государств и Украины и России отреагировать на данную ситуацию и просто заняться спасением людей, которые сегодня подвергаются физическому уничтожению. У Бекіра Дегерменджі стан здоров'я вкрай тяжкий. Ільвіна Сидбулаєва, Наталя Смолярчук, Крим, Заман, АТР. Кілька днів захист Асана Чапуха не може до нього потрапити. У активіста національного руху погіршився стан здоров'я. За словами захисників, симптоми вказують на те, що у Чапуха трапився мікроінсульт, після чого в нього відняло ліву сторону. Адвокат Азаматов вимагає негайної шпиталізації Чапуха. У слідчому ізоляторі не надають необхідної медичної допомоги. Общался с сотрудниками СИЗО. Они мне сказали, что есть документы от медсанчасти о его переводе в медсанчасть начальником медсанчасти, который мне также пояснил, что вчера должны были его переводить в медсанчасть для обследования.
Сегодня информация о его переводе пока у нас отсутствует. Асан Чапух – фігурант з фальсифікованою справою про вимагання грошей у громадянина Туреччини. 23 листопада окупанти під час так званої спецоперації заарештували 4 кримських татар. Асан Чапух, Бакір Дегарменджі, Руслан Трубач і Кязім Аметов перебуватимуть за ґратами до 15 січня. Раніше повідомлялося, що родичі затриманих скаржаться на умови тримання в СІЗО. До суду у справі Балуха на допит не з'явилися співробітники Кримської ФСБ. Суд відхилив клопотання про їхній допит через тривале відрядження. При цьому суд проігнорував вимоги захисту про подання відповідного документа – наказу про відрядження. Суд допитав 2 свідків. Вони підтвердили, що після огляду в будинку Балуха силовики не цікавилися гаражами-сараями, а відразу полізли на горище, де й знайшли боєприпаси. До 1 лютого Володимир Балух перебуватиме під домашнім арештом. Захист Балуха і правозахисники вважають, що він став жертвою репресій за свою проукраїнську позицію через прапор України, який він вивісив на своєму подвір'ї. Окупація українського Криму, вибори в Росії, стосунки із США та інше. У Москві відбулася 13-та щорічна прес-конференція президента Росії. За неповні 4 години Владимир Путін встиг спотворити історичні факти України, намагався виправдати анексію Криму, а війну на Донбасі вкотре назвав внутрішнім конфліктом. Докладніше далі. Лижні окуляри, яскраві вбрання та головні убори, різнобарвні плакати. Щороку журналісти змагаються за можливість поставити питання очільнику Кремля. Цей рік не став винятком. Російському президентові навіть привидівся в залі плакат з написом «Путін, бай-бай». Бабай, господи. Здесь написано «Путин Бабай», это по-татарски, дедушка Путин, так вас называют. Першим слово отримують традиційно федеральні ЗМІ. У залі лунають питання, на які у президента навіть письмові підказки є. Тільки за 2 години від початку черга дійшла й до українського журналіста. Роман Цимбалюк спитав про наміри Путіна щодо обміну полоненими, зокрема з окупованого Криму. Украинцы своих не бросают, и мы хотим вернуть своих 65 заложников, про которых вы прекрасно знаете. Это не только Сенцов, Сущенко, это куча, десятки крымских татар из Крыма. Пожалуйста, не мешайте. И если вы все-таки выиграете выборы, возможно, что вы будете... Вы будете и дальше занимать такую абсурдную позицию по Донбассу, по миротворцам? И что касается обменов, слушайте, давайте сделаем это в конце концов. 67 человек с одной стороны и там около 300 или что-то в этом роде с другой стороны. Это был украинский список, и с ним согласились. Потом вдруг сказали, нет, это нехорошо, мы должны этот список изменить. І опять взяли і все остановили. Не оминув увагою президент Росії питання приналежності Криму. Сказав, що півострів незаконно передали Україні ще за радянських часів. Народ Криму определился так, как он определился. Мы пройдем через это, я уверен. Окрім спотворення історичних фактів, Путін вкотре спростував присутність і активність російської армії на Донбасі, а ефективність мінського формату назвав низькою і в цьому звинуватив Україну. По суті, все сводиться к тому, щоб поставити під міжнародний контроль цю територію. Ми не проти цього, але для цього потрібно київським властям договарюватися з самим Донбасом. Претендентка на крісло Путіна Ксенія Собчак прийшла на прес-конференцію як журналіст опозиційного телеканалу «Дождь». Проте питання поставила приватне, як майбутня політична опонентка. Вы, наверное, знаете, я собираюсь тоже баллотироваться. Вы тоже всех обманули, как предыдущий? Нет, я не обманула. Как кандидатов. Я не обманула и пришла сюда как журналист телеканала «Дождь», потому что, к сожалению, на сегодняшний момент это единственная возможность задать вам вопрос. На захід прийшла і журналістка радіостанції «Ехо Москви» Тетяна Фельгенгауер. На шиї шрам від ножового поранення. Наприкінці жовтня на неї було скоєно замах. У своєму твіттер вона обурилася тому, що журналісти час від часу на прес-конференції аплодували Путіну. Вопрос ко многим людям в зале. А вы почему аплодируете? Вы на шоу, в цирке, в театре. Вы считаете это работой журналиста?
Майже 4 години тривала 13-та велика прес-конференція президента Росії. За цим вона поступилася попередньому рекорду, встановленому у 2008 році. Тоді Путін відповідав на питання медійників майже на годину довше. А ось кількість акредитованих журналістів на цей раз була максимальною – понад 1600. Реана Алієва, Заман, АТР. Натомість США звинувачує Росію в обстрілах на Донбасі та закликає дотримуватись режиму припинення вогню та подолати страждання мирного населення на Донбасі. Про це йдеться в заяві Держдепу США. Вашингтон також закликав Москву і Київ замислитися над тим, як припинити тортуру над людьми на Донбасі і нагадав про важливість дотримання Мінських угод. Згідно із заявою американського зовнішньополітичного відомства, ситуація в Україні не покращується, а гуманітарна ситуація на сході України нині гірша, ніж в останні 3 роки. Раніше Держдепартамент наголошував, що антиросійські санкції зберігатимуться, допоки Росія повністю не виконає Мінські домовленості. Кремлю не сподобалася заява посла США в Росії Джона Хансмана про приналежність Крима Україні. На своїй сторінці у Фейсбук перший заступник голови Комітету Ради Федерації з оборони Франц Клінцевич написав таке. Цитата. «Після подібних навмисних заяв Джона Хансману буде нелегко працювати в Росію. Хочу також повідомити, що є речі важливіші за поліпшення російсько-американських відносин». Кінець цитати. Як відомо, напередодні у мікроблозі посольства США в Росії розмістили відеоролик, в якому Джон Хансман відповів на питання користувача Twitter про те, кому належить півострів. Відповідь однозначна – Крим – це територія України. На адмінкордоні між Україною та окупованим Кримом затримали 2 громадян України. Про це повідомляють російські ЗМІ з посиланням на так зване Кримське управління ФСБ Росії. Затримання відбулося у пункті пропуску Армянськ з боку окупованого Криму. Один із затриманих начебто перебував у федеральному розшуку. Повідомляється, що затриманий 1961 року народження переїхав з Херсона. Іншому затриманому закидають незаконне придбання, зберігання та виготовлення наркотиків. Разом з ним затримали ще громадянина Росії. У Держприкордонслужбі України наразі перевіряють інформацію. День протестів по всьому світу. У Греції та Франції люди вийшли на вулиці проти скорочень державних бюджетів, а в Ізраїлі – проти втрати робочих місць. Детальніше у нашому міжнародному огляді. У Греції збої у роботі громадського транспорту, залізниці, литовищ і портів. Не працюють державні установи, школи, лікарні надають тільки невідкладну допомогу. У країні загальнонаціональний страйк проти політики жорсткої економії. Протести організувало об'єднання найбільших профспілок Греції. Демонстранти зібралися під парламентом, де обговорюють держбюджет на наступний рік. Грецька економіка з 2010 року залежить від європейських кредитів. В обмін на фінансові вливання ЄС вимагає скорочувати усі соціальні виплати в країні. Протестують сьогодні і у Франції. Там працівники громадського сектору вимагають кращих трудових умов. Протестувальники зібралися перед будівлею Міністерства сільського господарства у Парижі. Люди виступають проти скорочення бюджету міністерства на наступний рік, а також вимагають покращення умов праці. А в Ізраїлі страйкують працівники фармацевтичної галузі. Одна з найбільших фармацевтичних компаній у світі, Тева, оголосила про скорочення 14 тисяч робочих місць через реструктуризацію. Це чверть усіх робочих місць. Очікується, що таким чином компанія зможе зекономити $3 мільярди. Нині борги міжнародного фармацевтичного концерну становлять $35 мільярдів. На Теву працюють 56 тисяч чоловік по всьому світу, 7 тисяч з них в Ізраїлі. Компанія почала зазнавати збитків після того, як не було подовжено патент на її флагманський препарат для лікування розсіяного склерозу. Олена Шустова, Заман, АТР. Берегова охорона Туреччини врятувала півсотні нелегальних мігрантів зі скель в Егейському морі. Жінку і 5 дітей доправили на берег гелікоптером, усіх інших рибацькими човнами. Люди намагалися досягти Греції на гумовому човні з провінції Змір, що на заході Туреччини. Інформація щодо національності нелегалів немає. Найчастіше з Туреччини намагаються дістатися берегів Греції сирійці. У розпал міграційної кризи 2015 року майже мільйон мігрантів потрапили до Греції через Туреччину.
53 роки виповнилося Ахтему Чийгозу. Заступника голови Меджліса привітав президент України. Петро Порошенко написав у Фейсбук, цитата: «Він незламний борець, який разом з іншими героями захищав і продовжує захищати права та свободи усієї країни, усього нашого народу, незважаючи на тиск та переслідування зі сторони агресора». Кінець цитати. Напередодні Ахтем Чийгоз відвідав Страсбург, де виступив перед Комітетом міністрів Парламентської асамблеї Ради Європи та зустрівся з генсеком ПАРЄ Турб'єном Ягландом. Колишній бранець Кремля розповів про порушення прав мешканців окупованого Криму. Київ планує запустити аналогове телемовлення на анексований Крим з наступного року. За словами члена Нацради з телерадіомовлення Сергія Костинського, сигнал йтиме з Херсонщини, з Чонгарської телевежі. Звідти з кінця літа вже розпочалася трансляція цифрового телебачення на території окупованого півострова. Сергій Костинський нагадав, що мовлення на Крим не має комерційної складової і є патріотичним проєктом. Як зазначив член Нацради, їм суттєво розв'язав руки ухвалений парламентом законопроект, згідно з яким не потрібно проводити конкурси і отримувати ліцензії. Міністерство інформаційної політики отримає право якраз проводити тендери і забезпечувати замовлення контенту для мовлення на окупованій території. Це і буде така форма підтримки всіх мовників, метою яких є мовлення на окупованій території. В Україні створять асоціацію дослідників ісламу. Вони займатимуться дослідженням мусульманських традицій на теренах України. Про це стало відомо в рамках міжнародної наукової конференції «Мусульманська спадщина». Участь у ній взяли як українські дослідники, так і науковці з Туреччини, Молдови та Азербайджану. Знання минулого – запорука успішного майбутнього. Такий основний меседж міжнародної наукової конференції «Мусульманська спадщина». Відбулася вона на території евакуйованого з окупованого Криму Таврійського національного університету. Його ректор Володимир Казарін вважає це символічним і сподівається, що йому вдасться відновити у столиці східний факультет. Сейчас, когда Таврический наш университет после известных событий переехал сюда, в Киев, и работает здесь, мы восстанавливаем в том числе, помимо всех остальных наших факультетов, и факультет восточной филологии. Під час конференції говорили про взаємодію мусульманської та християнської спільнот в Україні та Криму. Головною метою заходу організатори називають розвіювання стереотипів щодо мусульман. Мы хотим показать, что ислам и мусульмане в Украине – это не пришлые. Это не те, которые сюда иммигранты какие-то, или которые приехали сюда недавно, или возникли здесь, откуда ни возьмись, и в недавнее время. Нет, ислам и мусульмане в Украине являются коренным. Аби поглибити процес вивчення мусульманства в Україні, на конференції приймуть резолюцію. Буде запропоновано створити таку асоціацію дослідників ісламу в Причорноморському регіоні. Зараз оформлення там назви і формату ще обговорюється. Організатори та учасники міжнародної конференції сподіваються, що такі заходи будуть проходити в Україні частіше. Оксана Гуцул, Ельдар Ісматов, Микита Проскурін, Заман, АТР. Чим корінні народи відрізняються від просто народів або націй? Чому кримських татар вважають корінним народом? І які права належать корінним народам згідно з нормами міжнародного та національного права? Про все це йдеться у книзі Наталі Беліцер «Кримські татари як корінний народ. Історія, питання і сучасні реалії». Авторка видання зібрала експертів, аби обговорити проблему захисту кримських татар від політичних репресій. На цій зустрічі присутня і наша Вікторія Аблязова. Віко, вітаю тебе. Розкажи, будь ласка, докладніше про зустріч. Зараз Наталя Беліцер проводить лекцію. Вона розподілила розділи своєї книжки на слайди і розказує, чому вона так побачила історію кримських татар, їх потреби. Особливу увагу Наталя Беліцер приділяє різниці між корінним народом і національною меншиною. Вона каже, що кримські татари завжди будуть мати в Україні особливі права, і це зумовлено історією, тим, що кримські татари завжди перебували в Криму. Також пані Наталя каже, що кримські татари мають бути захищені міжнародним правом, говорить і про кримсько-татарську національну автономію. Сьогодні ж на дискусію вона запросила експертів. Це представники Хельсінкської групи з прав людини, також це професори Києво-Могилянської академії. Зараз же ми чекаємо, коли закінчиться зустріч пані Наталі.
і хочемо з нею поспілкуватися. Хочу сказати ще, що книжка була видана на початку весни цього року. Зараз же офіс запросив пані Наталю поспілкуватися. Поки що в мене на цьому все. Студія. Дякуємо. Це була Вікторія Блязова. Вона розказала про презентацію книги «Кримські татари. Корінний народ. Історія питання. Сучасні реалії». Наталії Беліцер. Детальніше про це ви дізнаєтеся з випуску новин «Заман». Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман. Підсумки» кримсько-татарською Шевкетом Наматулаєвим менш ніж за годину. А просто зараз програма «Акшам» із Любомиром Ференсом. Будьте з нами.